Ігри на міжпівкульну взаємодію сприяють об'єднанню лівої та правої півкуль головного мозку, а це є необхідною умовою для інтелектуального і психічного розвитку особистості. Зараз я покажу вам просту гру, на якою не потрібно витрачати багато грошей на взаємодію двох півкуль. Купляємо ось такі стрічки-ліпучки. Розрізаємо їх на частинки. Купляємо по кольорах, то ця гра ще стає кориснішою за рахунок того, що дитинка буде вивчати кольори. Зелений, синій, червоний, жовтий. Далі, дитина бере в ручку одну стрічку, так її розриває. Далі, можемо відчуття пограти, що тут шорохувати, тут таке м'якеньке. М'якеньке ми відкладаємо в якийсь кошик, наприклад, а ось те, що шорохувати, можемо приклеювати на ковролі. І ось так, наприклад, кажемо червоний, м'якеньке відкладаємо, шорохувати приклеїмо. Ну, наприклад, будемо зараз робити з вами квадратик, так? Бо ще у нас додається конструювання. Жовтий, м'якеньке відкладаємо, приклеїли. Зелений, дві ручки працюють. Ось такий чудовий квадратик. Можна також побудувати будиночок, що завгодно.